Найближчим часом на Чорнобильській АЕС розгорнеться проект будівництва сонячної електростанції. Днями відбулася нарада між керівництвом підприємства та представниками компанії «Солар Чорнобиль», яке є орендатором майданчика, де буде розміщено панелі електростанції «Чорнобиль». Як зазначив генеральний директор ЧАЕС Ігор Грамоткін, цей пілотний проект дуже важливий як для самої станції, так і зони відчуження загалом. Ми з вами два роки говорили о тому, що зона відчуження и площадка Чернобыльская АЭС потенциально должны быть привлекательны для инвесторов по двум основным направлениям. Это переработка радиоактивных материалов, понятно, наш прямой профиль деятельности, да, и альтернативная энергетика. Два года мы пытались получить соответствующее разрешение, аренду участка и все, что с этим связано, с выбором площадки. Наконец, договор на аренду заключен нашим потенциальным подрядчиком. Я б очень хотів, щоб ви розуміли, це наше майбутнє. У рамках наради відбулося обговорення деталей проекту. Ми предварительно предполагаємо розмістити 1 мегаватт встановленої мощності, як пілотний проект, і по сетям 6 кВт дати на розпредустройство для дальнейшей поставки в сеть. Всі розділи проекту, які обов'язково потрібні к діючій електроустановці, будуть нами розроблені, согласовані і реалізовані. Після наради представники «Солар Чорнобиль» відвідали промисловий майданчик біля споруди, розподільчі пристрій другої черги і провели фотозйомку, необхідну для проведення передпроектних та проектних робіт.